Пиздец. Ай. Всё. Это аж дворимо уделяла. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо. До нас не прийде. А что, счастливо не хочешь? Це не щастя, забор не є. І хата. А це моя ручка. Ну ступи, я подивлюсь. Та що там дивиться, там покоління. Мама моя дорогая, ти що? Такого ще не було. Дося, пойдем. Настюша, там глибоко ти понабираєш у Тут даже. О, де покосив, вода, чи немає води, трава одна, а де не косив, а де покосив, воду видно. Набереш і підеш шукати. Давай. Я так не набрала. Де тут ще брати? Клетки ставили. Та ну муляки такі риби. А що це нам мусор висипав? Да? А діда нема в дворі? На городах. А що, нам усього? Нам усього неси. Ё-моё. Зая втопиться нафиг. Ти що ти? Бабулькой. Настя, може не надо? Загородка. Ой-ой-ой. Ти ось так типу в загородці робиться. Калюшка. Куди їх випускати? Куди їх? Діна, скажи гав. Я в садок ходила. Я в садок ходила. Ага. Папа тобі розкаже, який будеш, як підросте. Бо таке в нас буває рідко, ну буває. Хай Бог. Залиця можна. Оце наш полісадник. У мене там пакет. Да, тікай з кадра.